один в полі воїн. Під такою назвою у Івано-Франківську презентували фотовиставку, присвячену Дню захисника України. Художні портрети наших захисників та волонтерів створили Василина Павлюк та Валентина Бурикіна – Рисиця. Основна мета цього дійства – благодійна. У проєкті взяли участь 13 воїнів та волонтерів. Зі 100 світлин для кожного було відібрано дві, які представили на фотовиставці. На світлинах представлені воїни, які знаходяться зараз і в зоні бойових дій, воїни, які зараз знаходяться тут, в Івано-Франківську. Так само тут дуже багато волонтерів, які допомагають нам взагалі йти до нашої перемоги. Загалом проєкт нам зайняв 1,5 місяці, тому що наші воїни не завжди є на ротації тут, в Івано-Франківську. І навіть до одного з воїнів ми їхали в частину, і ми дуже дякуємо керівництву цієї частини, що дозволили, відпустили на фотосесію. Ми з Василиною хотіли показати наших бійців, наших волонтерів обличчя, оскільки показати, які вони проживають емоції, як змінилося їхнє життя до та після війни, оскільки в нас тут зібралося дуже багато професій. У нас є стоматолог, журналіст, коваль, викладач математики, викладач фізики, є кілька фотографів. І як змінилося життя цих людей, чи вони поміняли в корінь свою професію, чи вони зуміли поєднувати, чи вони просто перейшли на фронт і їхнє попереднє життя залишилося вже у минулому. Учасники проєкту зізнаються, що на світлинах передано риси їхнього характеру та життєвого кредо. Фактично, де проходять якісь благодійні заходи, де треба щось відфотографувати, де люди не мають грошей і збирають на ЗСУ. Відповідно, от зараз я прибіжав, там благодійний ярмарок, я з нього. Зараз тут побуду і знов туди. Фотограф-волонтер, я так і просив, щоб підписали. Ця виставка, вона нагадує, що йде війна, що вона не зупиняється нон-стоп 24/7. Люди воюють, люди збирають допомогу, люди працюють. Це не потрібно забувати. Тобто нам потрібно і далі працювати нашу перемогу. Буквально сьогодні вранці, символічно до свята Покрова, до свята захисників, я оголосив з друзями черговий збір, збираємо на дрони для нашого колеги-журналіста Володимира Кушніренка. Виставка триватиме впродовж 2 тижнів у фортечній галереї «Бастіон». Потім усі портрети подарують учасникам проєкту.